Друзі, вітаю! Ви тільки погляньте. Це запечені реберця. Зверху із смачною ароматною глазур'ю. Без перебільшення це найніжніші, найсоковитіші та найсмачніші реберця. Саме за цим рецептом. Подивіться, які ніжні. Сік витікає сам. Такі ніжні, що можна їсти губами. Готується дуже просто. Але, звісно ж, результат теж залежить, які реберця ви купите. Мені попав джекпот. Це мега-м'ясні свині ребра з мінімальною кількістю жиру і кісток. Якщо є жир чи плівка, попередньо потрібно очистити. Солі за смаком. З обох боків. Чорний свіжомелений перець. Мелений коріандр. І куди без чеснику. Присипаю сухим чесником. Він більш тендітний аромат має. Якщо немає, використовуйте свіжий. І доповнить цю ароматну компанію солодка паприка, до якої я додала трохи копченої. Це буде дуже смачно. Усі спеції втираю з усіх боків. Ребра мають промаринуватись мінімум 3 години. Якщо є можливість, залишаємо на ніч. Одразу загортаю кожен шматок герметично у фольгу. В такому вигляді реберця будуть маринуватись і згодом запікатись. Це дуже зручно. Готую соус, яким потрібно змастити реберця зверху, коли вони запечуться. Соус сацебелі 3 столових ложки зверху. Або ж можна замінити його кетчупом, соусом барбекю. Головне, щоб це був смачний такий помідорний соус. В моєму соусі сацебелі достатня кількість спецій та чеснику. Це домашній. Як я його готую, на каналі є відео, залишу вам посилання та підказки. Тому більше ніяких спецій не додаю. Окрім гірчиці і меду. Реберця запікались при температурі 200 градусів 1,5 години. Вони практично готові. Розгортаю фольгу та ретельно змащую цією ароматною сумішю. І знову в духовку. Тільки цей раз на 10 хвилин. Пройшло 10 хвилин. Дістаю, змащую повторно. І в духовку ще на 5 хвилин. Щоб трохи підсох соус, яким я змащувала. Друзі, подивіться, яка ж це смакота. Неймовірно соковиті, м'які та ніжні свині реберця, які пропахлись ароматними спеціями. Такі ніжні та запашні, а зверху кисло-солодкий соус з гірчицею та медом, який чудово доповнює. Рекомендую. Обов'язково готуйте саме за цим рецептом. Впевнена, що не пошкодуєте. А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока. До нових цікавих відео.